Зелена Богданівка Богуслав. Місцеві мешканці нарадітися не можуть, адже за 2019-й тут оновили вже 9 кілометрів дороги, а зараз ремонтують ще 5. Автомобілісти жаліються, раніше тут просто неможливо було проїхати. Тепер дорога як злітна смуга. Це був ад. Проїхати, і зараз ми приїжджаємо в нову дачу Богдановка, 5 хвилин, тоді ми заїжджали за 35-40 хвилин. Это были ямы, мы их старались подсыпать. Но когда дождь прошел, яма становилась заново яма. Мы когда обратились, и вот последнее обращение было губернатору Александру Викторовичу письмо, он еще нам уже, это губернатор помог 5 километров, мы дальше проложили этот маршрут. Робота кипить наповну. Здати цей відрізок планують вже до кінця поточного року. Взагалі в області більше 27 тисяч кілометрів доріг. В нашій зоні відповідальності обласної державної адміністрації це десь близько 7 тисяч кілометрів доріг. І тому ми розуміємо, що без якісних доріг не буде швидкої медичної допомоги, не буде працювати сучасні підприємства, тому що для них це дуже важливо. А вперше роботи з капітального ремонту дороги стартували ще 3 роки тому. Ще помимо дороги буде зроблено 5 остановок общественного транспорту, понятно, обочини, тротуари, тобто інфраструктура теж. Загальна протяжність дороги місцевого значення «Зелена Богданівка-Богуслав» – 33 кілометри. А гарантія на цілісність дороги від підрядника – 5 років. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».